Всесвітній день землі відзначається сьогодні. Будемо говорити з представником екологічного стану нашого міста та й України. Це Олексій Ангорець, експерт міжнародної програми «Чисте повітря для України». Пане Олексію, дякуємо, що ви сьогодні з нами. І будемо говорити про те, що ж для нас означає Всесвітній день землі. Насправді, то коли у країні війна, то ось ці питання, пов'язані з екологією, вони відходять трохи на другий план. І ми, на жаль, тільки пригадуємо про екологію лише тоді, коли починаємо думати про ті свята, які є, так? Або тоді, коли вже взагалі все погано. От щоб не довести до того стану, скажіть, будь ласка, от про що сьогодні треба пам'ятати все ж українцям і людям усього світу, які знають, що Всесвітній день землі таке існує? Доброго дня. Ви абсолютно праві, що пріоритетом, звісно, для нас номер один – це є війна, це наша перемога, це допомога нашим Збройним силам. В той же час, на жаль, довкіллєві питання, вони також пов'язані із цією війною. І зараз гарна можливість проговорити про те, як в тому числі пов'язана наша війна із впливом на довкілля. День землі – це міжнародне свято, яке з 90-го року відмічається, ну, стало міжнародним в 90-му році, а започатковано взагалі в 1970-му в Нью-Йорку, коли там представники навчальних закладів вийшли перший раз, там студенти, школярі, для того, щоб привернути увагу взагалі до питань довкілля. І поступово ми дійшли до того, що 147 країн світу відмічають це свято. Якщо казати, повертаючись до нашого сьогодення, до проблем війни та довкілля, по-перше, безумовно, що війна, жорстка війна, яка йде, вона приносить шкоду не тільки людям, не тільки нашому суспільству, але й знищує довкілля. Це проблеми і для води, проблеми і для ґрунтів, проблеми і для повітря. І ми якраз з колегами ще в 2022 році зробили огляд ситуації з тим, щоб визначити головні проблеми, пов'язані з цим. Але сьогодні, я думаю, варто сказати про те, про, скоріш за все, найбільшу трагедію, пов'язану з цією війною, пов'язаною з війною, яку розв'язала Росія, це глобальна мілітаризація. І найбільша трагедія в тому, що, незважаючи на те, що безумовно, мілітаризація. А що таке мілітаризація? Це, по суті справи, означає, що знову багато ресурсів, багато країн має використовувати на те, щоб виробляти зброю, виробляти там супутні обладнання, тобто використовувати активно ресурси землі на військові потреби. І як еколог, безумовно, можу сказати, що це погано, але як українець, як патріот, іншого шляху в нас немає. І тільки таким чином ми можемо перемогти ворога. І саме в цьому є трагічність, тому що всі ці події, про це мало кажуть, це ще один злочин Росії. Вона змушує світ використовувати ресурси не на мир, не на підвищення нашого благополуччя, а на зброю, знищення і таким чином і знищення і довкілля. Це біда цієї війни. Біда страшна, і можна сказати, що ось скільки років поспіль світ, людство намагалося все ж йти до вирішення екологічних питань і про чисте повітря, чисту воду, і взагалі про збір тих різних відходів, які взагалі переповнили весь світ, почали говорити. І зараз ми бачимо, наскільки ці питання не активно розв'язуються, не активно вирішуються. Ми бачимо, що світ зараз дивиться на проблеми з іншого боку, дивиться на свій захист. Кожна країна думає про те, щоб справді до розв'язання світової війни потрібно щось зробити в себе. І тому ми бачимо, що результат, можна сказати, що дійшов нуля. Тобто те, що було зроблено і такими зусиллями зроблено країнами, так, і це багато різних організацій, які створювали це все, зараз знівечили, і справді проблема серйозна. Чи є якісь питання, які вирішуються взагалі міжнародними організаціями, от тими організаціями, з якими ви маєте можливість спілкуватися? Насправді,
ці питання вони залишаються в фокусі, особливо міжнародної спільноти. І я бачу наше завдання, ну, в тому числі як партнерів міжнародної програми, по-перше, визначити і донести до наших партнерів ситуацію, яка стосується і стану довкілля, і те, наскільки ця війна, вона стосується і довкіллєвих питань. І у ситуації, коли, незважаючи на всю проблемність, тема післявоєнної відбудови, тема відновлення України, вона і зараз звучить. Буквально минулого тижня я був на одному із заходів, які шведські наші партнери організовували, і де якраз говорили про подальшу відбудову. Зрозуміло, що це, ну, щоб було зрозуміло, це питання, воно важливе, незважаючи на те, що ми в важкому стані, але чому варто говорити про це зараз? Тому що дуже значним чином відбудова України буде залежати від наших західних партнерів. Ми розуміємо, що в тому стані, якому ми є, і після війни, і після ми всі налаштовані на перемогу, в нас не буде власних ресурсів, можливості зробити це самотужки. А як це буде робитися? Як будуть відбудовуватися наші міста? Як буде відбудовуватися енергетика? Це доволі сильно буде залежати від позиції наших західних партнерів. І саме тому важливо зараз формувати все ж таки те, щоб при плануванні враховувалися нормативи екологічні сталого розвитку. Наприклад, дуже таким болючим і значним питанням в енергетиці, енергетика для нас проблема номер один, ми розуміємо, це питання ядерної енергетики. Безумовно, що екологи, ну практично всі екологи, вони є противниками розвитку ядерної енергетики. Але ми зараз знаходимося в такому стані, що ядерна енергетика – це, по суті справи, головна напрямок енергетики, яка зберігає нас. І тут мають бути зважені рішення. З одного боку, ми не можемо сказати, ядерна енергетика погана, ми відмовляємося, тому що це вона нас дозволяє вижити. Але це питання для дійсно так важких роздумів і обговорення, як бути далі. Як зберегти той баланс між там зеленою енергетикою і там ядерною енергетикою. І це питання без таких легких відповідей, але вони мають обговорюватися на найвищому фаховому рівні і вони мають вести до зважених експертних висновків, які ляжуть в основу планів подальшої відбудови України. Ну так, спочатку перемогти, а потім далі вже все вирішити. Так. Будь ласка, пригощайтесь чаєм, пане Олексію. Ви ось принесли з собою такий приборчик, так? Що це таке? Що це? Так, це як ним користуватись? Сапфір 64. Можете бачити, це прилад якраз для оперативної, будь ласка, можете побачити, якраз і на табло ми бачимо дані, для оперативного визначення стану атмосферного повітря. Це виготовляється нашими колегами по програмі «Екосіті». Найбільша мережа громадського моніторингу. І це один із тих приладів, яке дає можливість знати, яка якість повітря таким невеличким чемоданчиком оперативно в тому місці, де це потрібно. Скільки треба часу, щоб знати вже, наскільки чисте повітря? Від запуску пройде 5 хвилин і вже зрозуміло. Тобто наразі ми можемо бачити, ось ми бачимо зараз хвилинку, так у нас якраз зміна циклу даних. Ми бачимо трошки в жовтому у нас зараз СО2, діоксид вуглекислого газу. Вуглецю. Тобто, ну, це характерна ситуація, зрозуміло, для замкнутих приміщень. Тобто, ну, це... ми з вами вдвох тут розмовляємо, так. Ясно, що як, коли тут буде провітрюватись приміщення, то, звичайно, що буде трошки, мабуть, краще. Так, ми побачимо зелений колір. Так, а загалом нормально, це якраз... Такі прилади, вони дуже добрі для такого оперативного визначення. І ми бачимо, що навіть зараз, в період війни, запит людей про стан атмосферного повітря, він доволі великий. Це і пов'язано і десь із війною, тому що коли обстріли, коли перельоти, особливо в тих територіях, де може це призвести до певних катастроф, там, де є підприємства, що може бути пов'язано з викидами певних там отруюючих речовин. Тому це важливо і є запит, певні муніципалітети цікавляться, певні і громадяни цікавляться. І можна скористатися, є телеграм-канал
Smog and Radiation Alarm, доєднатися, побачити найближчу станцію і якісь... І побачити, яке повітря, так? А щодо нашого міста, взагалі ж екологія у нас не дуже, не можна сказати, що вона завжди скрізь в усіх місцях зелена. Так от, де найкраще, де найгірше, і чи часто вам доводиться проводити такі моніторинги? Ну, я якраз багато років займався програмою моніторингу для нашого міста, для нашої області. І створений свого часу Центр екологічного моніторингу, як комунальне підприємство обласне, він, на жаль, наразі не функціонує через відсутність фінансування. Нема коштів, це зрозуміло, що да, є проблема з коштами в нашому бюджеті. В той же час у нас є певні, поки що, обережні, позитивні моменти щодо можливої допомоги наших партнерів. Можливо, ми зможемо обслужити техніку і повернутися, дати інформацію. Тому що, як я вже сказав, що запит є, люди хочуть знати, яке в нас повітря, тому за допомогою наших колег-партнерів, я сподіваюся, що в цьому році трошки ситуація зміниться, і ми зможемо давати інформацію офіційну, а поки що використовуємо дані Екосіті, наших партнерів, які також дають гарне розуміння про стан атмосферного повітря. Так от, хочеться більш конкретніше. Які райони нашого міста більше безпечні, які ні? Насправді це доволі таке, ну, доволі часте питання, яке я чую. В той же час воно не є простим для відповіді. Взагалі про стан довкілля в місті, в області можна годинами обговорювати, в залежності від того, яка пора року, де розташовано, тому що... Як вітер подув. Ви розумієте, так. Тому що з одного боку, ті, хто живуть біля великих підприємств, начебто вони в більшій зоні ризику. Так ми розуміємо. З іншого боку, зовсім близько, і якщо роза вітрів, вона відносить забруднюючі речовини далі, люди ці можуть бути як під парасолькою, тобто відносить далі, в них нормальна ситуація. Більш-менш це стосується, до речі, Придніпровська, який не так далеко біля нашої теплової електростанції. І зазвичай до того, як почався постійний моніторинг, було таке розуміння, що дуже погано у них все з повітрям. Моніторинг показав, що насправді не так вже і погано. І, до речі, дуже часто перенесення забруднення йде, наприклад, на житловий масив Перемога. Ну, повторюся, дуже сильно залежить це від того, яка пора року. Влітку зазвичай ми маємо гіршу ситуацію щодо, ну, таких певних забруднюючих речовин. Коли починається зима і використовування там опалювальних, там, де приватний сектор, там гірша ситуація. Тобто, звісно, якщо казати там загалом, то краще біля певних зелених зон, там, де є парки, зелені зони, там ситуація краща. А так визначено сказати, що ось краще жити в цьому районі, це доволі важко і це доволі неправильно. Ну, звичайно, це не дуже професійно буде виглядати, якщо ви скажете, але ми все одно розуміємо, що більш-менш, наприклад, ну, там, біля самих підприємств то може бути і гірша ситуація. Так? Тобто це ж від того багато чого залежить. Що ще в повітрі є, окрім тих, ну, які ще забруднювачі є, які складні, які там важкі метали, можливо, щось інше. Що вдалося вам за увесь цей час перевірити з приводу нашого міста? Загалом, останніми роками, взагалі, вивчення моніторингу наукова складова, вона додала декілька забруднювачів, яких, на які не звертали увагу раніше, там, в радянські часи. Це, перш за все, такі так звані PM2,5, PM10, це дрібні частки 2,5 і 5 мікрон. І незалежно від хімічного складу, просто тому, що вони дуже дрібні і легко потрапляють в наш організм, вони є загрозою, визнаною Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і їх почали моніторити, в тому числі і наші станції, і ця станція, вони їх вимірюють. Тобто це одна із таких нових умовно загроз, на які раніше не звертали увагу. Потім озон, приземний озон, О3. Це також із тих, умовно кажучи, нових забруднювачів, на яких почали звертати увагу останніми десятиріччями науковці. І вони є через те, що це сильний окислювач, він також впливає негативно на біологічні процеси. Більше ця проблема влітку, тому що він, умовно кажучи, є вторинним забруднювачем, і коли активна сонячна енергія, вона
сприяє утворенню цього озону в більшій концентрації, тобто впливу на наше здоров'я. Це через такі, серед таких, умовно кажучи, нових забруднювачів. Зрозуміло, що зараз, особливо під час війни і через те, що ми знаходимося не так далеко від Запорізької атомної станції, важливим є питання радіаційного стану. І це питання, яким, ну, розуміючи цю загрозу ще і до війни, ми наші станції обладнювали датчиками радіації, і, знов-таки повторюся, система EcoCity, і навіть цей прилад, він також вимірює радіацію, щоб дати людям розуміння, особливо тоді, коли ризик певних забруднень радіаційних в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що захоплена нашим ворогом Запорізька станція, він зріс, тому це одна із, можливо, найважливіших потенційних загроз, і тому найважливіше вимірювати і мати інформацію оперативно. Ми всі, хто пережив Чорнобиль, багато пов'язують саме певні навіть фобії з цим. І як тоді, тижнями ми не знали цю інформацію, і зараз для українців особливо важливо мати цю можливість оперативно бачити, оперативно для прийняття рішень розуміти, що звичайно, відбувається. Так. Тим більше, багато людей, от коли заселяються в новий будинок, вони теж перевіряють, а чи з екологічних матеріалів, наприклад, тут забудовник побудував цю будівлю, так, і вони можуть скористатися там будь-якими приладами, які можуть дати їм ту чи іншу характеристику, вже чисте повітря чи ні. Тут ми загально маємо оцінку, так, тобто, якщо ми бачимо, що там є жовтий там чи зелений, так, колір, то ми розуміємо, що насправді. А чи влітку, ось коли цвіте Дніпро, дуже важлива теж інформація для людей, тому що гуляючи поблизу річки, люди розуміють, що стан не покращується. Ми хотіли би дихати свіжим чистим повітрям, але ні. Цвіте Дніпро, і ми відчуваємо теж не дуже добре повітря. Щодо стану річки Дніпро, до речі, це той напрямок, який ми змогли по моніторингу води саме в річці Дніпро відновити в минулому році. І я сподіваюся, що скоро ми зможемо давати інформацію. В цьому станцію ми повернули моніторингу води. Вона розташована в межах Монастирського острова. І ми якраз її встановили після трагедії на Каховській ГЕС, після знищення Каховської дамби. Було дуже велике питання, попит на інформацію, що відбувається. Хоча, з одного боку, зрозуміло, що Дніпро, воно розташовано вище, і прямого впливу від тієї катастрофи ми не маємо. В той же час, як Дніпро – це цільна річкова система. Басейн, звичайно. Басейн, да. Було важливо дати цю інформацію. І ми також завдяки цим приладам можемо вимірювати певний набір параметрів в реальному часі. І якраз за допомогою наших колег-партнерів з Національного інституту імені Олеся Гончара ми такий спільний аналіз робили. І що кожні два тижні якраз давали таку інформацію з аналізом науковців про стан річки Дніпро. Що було в минулому році? Зазвичай не було нічого катастрофічного, ми не бачили. В той же час, як часто буває влітку, через високі температури, через те, що доволі обмежена течія Дніпра, певні параметри, вони були несприятливими. Що це означає? Це те, що Дніпро не є, скажімо так, прямою загрозою прямо для мешканців. В той же час певні обмеження і по використовуванню для рекреації, для купання вони були. Ну, ми ж і п'ємо воду з Дніпра. Ну як, ми, звичайно, намагаємося очищувати, але не всі. Ну, в кранах у нас вода з Дніпра. В кранах у нас, безумовно, вода з Дніпра, вона проходить очищення з цим. Ну, про воду – це так, окрема велика тема. Звичайно, так. Ну, тобто, купатися в Дніпрі не варто. Так? Я не раджу купатися в Дніпрі, тому що, ну, по-перше, знов-таки, щоб було розуміння, ми моніторили хімічні складові. Окрім цього, є ще біологічні складові, які пов'язані із станом епідеміологічним, тобто збудники різних захворювань. Це
це тут ми не є компетентними, щоб сказати щодо того, які захворювання там є. Це окремо. Більшість пляжів вона закрита була, ну, частина закрита і через військовий стан, і через стан взагалі. Варто і в цьому році, що нам варто робити? Перш за все, звертати увагу на офіційну інформацію відповідних служб. Міської служби екологічної, служби, яка відповідає якраз за стан водою. І відповідно до цього звертати увагу, можна відпочивати, купатися чи ні. Ми будемо давати свою частину стану щодо хімічного, ну, хімічного стану. Тобто, ну, сказати, що прям критично нічого не можна було. Так, ось ці два роки вашого моніторингу показали, що так, треба звертати увагу на чистоту самої річки, що є там забруднення, але сказати, що вони критичні, ви не можете. Саме так, правильно? Саме так, да, в різний період, ну, зазвичай влітку, знов таки, це низький рівень кисню, який призводить до загибелі річкової фауни. Ну, а для людини це, ну, в межах, скажімо так, в межах більш-менш нормальних. Хоча, знов-таки повторюся, я був би дуже обережним з тим, щоб купатися в Дніпрі і звертати дуже увагу на, ну, на інформацію. І, пане Олексію, останнє питання з приводу цього дня. Все ж, от ще раз нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, хто дивиться нас сьогодні, хто взагалі дбає про довкілля, і про те, що нам сьогодні варто пригадати, про що треба подумати стосовно Всесвітнього дня Землі. Будь ласка. Якраз, ну, Всесвітній день Землі – це гарна нагода нам всім звернути увагу на стан довкілля, на так звані екологічні проблеми. І тут як потрібна як фахова участь і взагалі розуміння фахівців про стан атмосферного повітря, довкілля, води і таке інше, так і кожен з нас може дбати відповідно до свого побуту. Це такі зрозумілі речі збереження ресурсів, тобто води, електрики. Зараз електрику потрібно берегти і через екологічний стан, і через військовий стан. Це дбання про відходи. І це загалом екологічне мислення. Неважливо, ми є, умовно кажучи, там, де ми працюємо, там, таксистом, інженером чи директором підприємства. Якщо ми мислимо відповідно до того, що ми думаємо про збереження довкілля, а перш за все це також важливо для нас самих. І це доволі егоїстично, і це нормально, тому що ми зберігаємо життя собі. Але кожен на своєму місці має дбати про те, що зменшуючи тиск на довкілля, менше використовуючи ресурсів, ведучи себе більш екологічно, ми зберігаємо планету перш за все для себе. Я вам дуже дякую. Олексіан Грець, експерт з екології, був сьогодні у нашій студії. І дуже добре, що ми маємо такі можливості моніторингу і повітря, і води, і взагалі усього довкілля, яке є. Але від кожного з нас залежить, наскільки чистим воно буде. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.